дійсно певним чином шокує, до якого стану можна довести боєздатність нашої країни цілеспрямованим впливом на ті або інші процеси. Дійсно, ми повинні розуміти, які рішення і коли ким пропонуються і ким приймаються. Тому що дійсно, підтверджуючи тези, що саме безвідповідальність людей спонукає до повторення помилок. А відповідальність за свої дії, відповідальність за свої прийняті рішення, за наслідки цих слів і цих рішень, ми повинні розуміти їх, надати можливість розуміти суспільству і разом, всі разом, суспільство як головний володар влади, яке контролює, що влада робить, повинні розуміти, як убезпечити себе від майбутніх помилок, які можуть стати, ціна яких може стати ціла країна.